Доброго дня. Бути у курсі головних подій, що відбуваються у Миколаєві та області, допоможуть телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Тетяна Філіпова. До вашої уваги денний випуск програми. На острові Березань завершився перший весняний етап планових обстежень акваторії та берегової зони Чорного моря на наявність вибухонебезпечних предметів. Протягом тижня група піротехнічних робіт досліджувала територію. За цей час знайшли та знищили боєприпаси часів минулих війн. До початку купального сезону піротехніки намагаються перевірити всі прилеглі території Чорноморського узбережжя. Обстежували берегову зону за допомогою міношукача. Група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежила більш ніж 8 тисяч квадратних метрів. Виявило вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. За даний період було виявлено 152 одиниці вибухонебезпечних предметів, зокрема артилерійські снаряди, мінометні міни та підривники. Шляхом контрольованого підриву боєприпаси були знищені. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська, нехтуючи домовленостями про перемир'я, 52 рази накривали вогнем позиції сил антитерористичної операції. При цьому ворог надалі використовує озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це інформує речник штабу АТО Олег Сушинський. Агресор застосував озброєння бойової машини піхоти та гранатомети по українських укріпленнях під Луганським. Гранатомети неподалік Кримського, а великокаліберні кулемети – в районі Станиці Луганської та Новолуганського. На Донецькому напрямку із заборонених 120 та 82 міліметрових мінометів, озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів, обстріляні захисники Пісків. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по оборонцях Водяного, Мар'їнки, Верхньоторецького, Авдіївки, Шахти Бутівка, Гнутового, Кам'янки, Новотроїцького та Широкиного. З початком великоднього перемир'я на Приморському напрямку не було жодного дня без обстрілів. Військовослужбовці розповідають, найбільше ворог активізує сили вночі. А простріли відбуваються постійно, тобто особливо з насиненням сутінків. Коли в нашому районі тут зачасту працюють ОБСЄ, місія, тобто коли настають сутінки, вони в'їжджають, все по стандартній схемі, вони починають обстріли. Пробують зайти поближче до нас і наставити там різних сюрпризів. Питаються якісь, ставлять міни, розтяжки. За попередню добу в результаті ворожих обстрілів загинув один український військовослужбовець. Троє бійців отримали поранення, і ще двоє травмовані. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині планують облаштувати 5 майданчиків під габаритно-вагові комплекси. На нараді в облдержадміністрації дорожники пообіцяли зробити це протягом тижня. Олена Міщенко далі. За словами фахівців служби автодоріг, будівництво майданчиків для пересувних ГВК виправдане. На сьогоднішній день, відповідно до актів обстеження ділянки автомобільної дороги, в області наявний один майданчик, де можливо здійснювати габаритно-ваговий контроль. Це траса Н24, 211, плюс 202, пікетаж, праворуч. Відповідно до акту обстеження, в якому приймали участь і облавтодор, і Укртрансбезпека, цей майданчик відповідає методики виконання вимірень восьових навантажень. А от представник Укртрансбезпеки хоч і підтримав будівництво, але має свою думку щодо розташування майданчиків для пересувних габаритно-вагових комплексів. Але ми вважаємо, що більш ефективно було б, якби ці майданчики були ближче до міста і ближче до морського порту. Крім того, майданчики під пересувні ГВК можна встановлювати на рівні поверхні, тоді як стаціонарні потрібно проєктувати під час будівництва дороги. Нагадаємо, що 14 грудня минулого року в Миколаївській області було передано 4 пересувних габаритно-вагові комплекси, а влада обіцяла весною збудувати для них 12 майданчиків. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві продовжують вивчати матеріали судової справи відносно Сергія Долженкова. Прокуратура звинувачує його у сепаратизмі. Чоловіку інкримінують участь в організації масових заворушень на Куліковому полі в Одесі та біля пам'ятника героям-альшанцям у Миколаєві. Сюжет Олександра Гордієнка.
Справа Сергія Долженкова, якого також називають капітаном Какао, наразі розглядається Центральним районним судом Миколаєва. Колишній офіцер міліції був затриманий у вересні минулого року. Наразі прокуратура продовжує перевіряти причетність чоловіка до трагічних подій 2 травня в Одесі. Ні, це зовсім не... Ні, це справа зовсім не 2 травня, це зовсім інша справа. Порушення територіальної цілісності України та сепаратизм, іншими словами. Хоча з боку захисту вважаю, що ніякого там замаху ані на владу, ані на порушення цілісності України нічого там немає. Попри чималий об'єм документальних доказів, прокурор додав до матеріалів справи постанову про призначення групи слідчих та ще кілька документів. Їх розглянуть на наступному засіданні. Так як суд визначив судове засідання на кожний день, то це вважаю нормально. Наступне судове засідання відбудеться 17 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 14-й годині розгляд справи у Центральному районному суді продовжиться. Продовжуємо випуск. Новини культури. Меморіальну дошку в пам'ять про відомого миколаївського митця Андрія Антонюка встановили поруч з будинком художника, де неодноразово експонувалися його роботи. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги народного художника України. Сюжет Світлани Кльосової. Проспект Центральний, 96. У цьому будинку з 1971 року жив і творив народний художник України Андрій Антонюк. На 3-му поверсі знаходилася його квартира, а на 5-му – майстерня, де митець створював свої картини. Саме на цій п'ятоповерхівці вирішив встановити пам'ятну меморіальну дошку. Над її створенням працював художник Володимир Бахтов. Була взагалі установка зробити меморіальну дошку, не схожу на ті стандарти, до яких ми звикли. Тобто ми відійшли від гранітного офіціозу і зробили меморіальну дошку в мармурі. В такому, скажімо, матеріалі більш інтимному, душевному і насправді більш традиційному. В очікуванні відкриття дошки син митця Данило Антонюк. Чоловік також обрав шлях художника, вважає батька своїм вчителем і наставником. Для мене в першу чергу батько – це вчитель, який великий художник. Він завжди міг сказати і підказати, неважливо, в якому напрямку ти працюєш. Головне, що він завжди міг знайти якусь основну квінтесенцію ось цієї всієї твоєї головної роботи. Програми і так далі. Андрій Антонюк пішов з життя 5 років тому, проте залишив для миколаївців чималий творчий спадок. Кожна його робота має щось містичне та загадкове. Тут переплітаються і біблейські мотиви, і козацтво, і образи матері. Антонюк, який народився у Богополі, а все його творче життя пройшло в Миколаєві, він приніс в Миколаїв такий дух українського мистецтва, такий дух, це дух у прямому та і переносному сенсі. Після спогадів друзів та колег Антонюка меморіальну дошку урочисто відкрили. Поруч з будинком художника вже 2 роки знаходиться сквер імені Андрія Антонюка. Проте на табличці вже з'явилися написи маркером, а на камінні – малюнки фарбою. Найближчим часом рідні та друзі художника планують навести лад у сквері та розширити його. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. У селі Баловному Миколаївської області закінчилися традиційні змагання з мотокросу. Перегони на мотоциклах бездоріжжям відбувалися у рамках 2-го етапу Кубку України UMA «Східний регіон». У змаганнях взяли участь як аматори, так і ветерани мотокросу. Усього зареєструвалося 40 учасників з Нової Каховки, Одеси, Запоріжжя, Вознесенська та Миколаєва. Спортсмени, які змагалися в різних категоріях, продемонстрували своє вміння керувати мотоциклом на спеціально підготовлених трасах. Особливо глядачів вразили маленькі мотоциклісти. Такі маленькі, а такі сміливі. Класно взагалі, що діти починають так рано їздити на мотоциклі. Мотоцикли – це серйозне задоволення, тому що і травматизм високий. Але взагалі я за те, щоб з такого маленького віку діти починали займатися спортом. Мені це подобається. Дуже цікаво. Маленькі діти виконують вже дуже вмілі трюки. Перший заїзд підлітки у нас троє, серед них дівчинка, і вона лідирує.
уважно спостерігає за мотокросом Юлія, дівчина з Нової Каховки. Вже завершила свій етап. Серед жінок вона єдина, хто наважився брати участь у змаганнях. Займається мотоспортом вже 4 роки. Погода чудова, атмосфера ще краще. Траса складна, курна, слизька. Важко, але ми намагаємося, їздимо. Тяжело, ми стараємося, їздимо. Мотогонщики показав відмінну підготовку до ведення найскладніші ділянки траси. В умовах сухої сприятливої погоди стан мототреку, за словами організаторів, був задовільним. А ось пилюка і гучний гуркіт моторів потужних та левих коней стали невід'ємними супутниками цьогорічного мотокросу. По завершенню для гостей заходу влаштував шоу-програму. Наступні змагання відбудуться вже 21 та 22 квітня у Вознесенську на мототрасі Мар'їна Роща. Світлана Кльосова, Ольга Бережна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив денний випуск новин. Наступна добірка інформації очікує на вас о 17-й годині. У студії працюватиме Ольга Бережна. Бажаю вам хорошого дня, на все добре.